Вода, вітер, щедра земля і тепле лагідне сонце. А п'ятий елемент у цій повній життя суміші – дивовижний регіон нашої фантастичної країни. Край, що не лише в моїй творчій уяві, а й буквально філігранно виліплений природою впродовж багатьох мільйонів років. Край, що схожий на витинанку із древніх печер і водночас рекордно всіяний перлами архітектури. Він повен місць сили і натхнення, що так нам необхідні для перемоги. Дякуємо всім, хто її наближає, і довічно вдячні нашим оборонцям за цю можливість пізнавати своє. Тож не гаймо часу, бо, чуєте, нас уже кличе найфайніше місто країни – Тернопіль. Тернопільщина – особливе історичне перехрестя, де сходяться воєдино шляхи трьох величних українських земель. А Тернопіль – гідний спадкоємець цієї історичної єдності. Цей західний центр увібрав впертість та міцний характер Галичини, особливий колорит Поділля і при цьому зберіг спокійну велич Волині. Тернопіль – місто мозаїка і, безумовно, як і більшість старих центрів України, своєю самобутністю завдячує нашій мультикультурній історії. Колись його риси наслідували австрійську та польську архітектуру, згодом модернову українську. Та про все по порядку. А для початку зорієнтуємось. Загубитись в Тернополі варто, але важко, бо в історичному середмісті купа орієнтирів. І головний із них у самому серці – це старий тернопільський став. Просто запам'ятайте, все найцікавіше крутиться довкола нього, як і півтисячі років тому. Бо хоч перші обжиті хутори і квартали тут і в околицях і почали з'являтися задовго до того, як Тернопіль або тоді Тарнопіль нарекли містом, та все ж строката легенда файного центру почалась на цьому березі. І, до речі, ці спокійні води, що тепер милують око, виконували зовсім не ландшафтні задачі. Тернопіль від народження готувався до оборони. Власне, як і більшість старих міст та містечок, що виростали під мурами замків Тернопілля. Адже землі цього краю колись були міцним прикордонням Старої Європи і тримали варту в час набігів варварських держав. Ця історія повторюється і за сучасної України. Але щодо старого ставу, то ця надивовижу спокійна водойма, що нині так заворожує містян і гостей своїм спокоєм і вважається одним із найромантичніших місць Тернополя, у час зародження міста була штучно створеною на місці болотяних угідь із русла річки Серет. Час йшов за течією, і це плесо не раз змінювало своє призначення. У 17 столітті на узбережжі працювали 4 дерев'яних богатиря млина. Тоді водойма була зарибленою щуками, карасями, карпами, сомами, окунями, і це приносило місту значний дохід. Але Тернопільське море, як його часто називають гості, що обкатують туристичний флот, первинно було частиною фортифікаційного комплексу і суттєвою перешкодою для ворогів та прикриттям для міста і його першої твердині. Вона, хоч вже й не така войовнича, але досі чатує на цьому широкому березі. Перша будівля гетьманського міста – Тернопільський замок. Там з дороги він ніби й не схожий на замок. А тут, з боку ставу, в його відносно невеличких габаритах ще можна розгледіти рештки войовничої історії. Нам вона залишила приблизно чверть маєтку фортеці, що колись завзято стояла на сторожі південних кордонів Речі Посполитої. Тернопільську твердиню і згодом офіційно місто тут вибудовував поважний європейський дипломат і бойовий гетьман імперської Польщі – Ян Амор Тарновський. Власне, він увіковічнив себе не лише в рисах граду, а й в його назві – Тарнопіль. А перша фортеця Керманича була озброєна бійницями, ровом, обнесена гострими частоколами і ціпко вкорінилася на кілька поверхів вниз.
До слова, вони, на відміну від зовнішніх рис і хазяйського добра, якраз вціліли. І сьогодні це частина екскурсійного маршруту. Поглянемо? Колись так само, як ми з нашим гітом, цими підземеллями крокувала прислуга за наїдками та вином і сторожа першого власника. До речі, дуже екстравагантним способом. Колись людей в замку навчили ходити задом наперед. Люди були менші ростом, а сходи були більші. Одна з них ось збереглася навіть. Для чого це робилося? Прямо тут, так? Прямо тут. Ви можете поринути в 16 століття і піти, як люди ходили в замку, як їх вчили. А для чого це було? Ну, коли, наприклад, ворог нападає, то не можна йому спину підставляти. Потрібно було захищатися і оборонятися, незважаючи ні на що. І навіть якщо колись працівники замку носили щось важке на руках, то легше йти ззаду, менше так навантаження, їм так було легше. Оператор би наш прижився тут. І цей вишкіл був недаремним. Адже Тернопільський замок все його войовниче життя лихоманило від набігів татарських і турецьких загонів. І тут, всередині замкових підвалів, потреба в обороні не лише відчувається, а й добре проглядається. Товщина автентичних зовнішніх стін замку – близько 4 метрів з боку ставу. В ту ж сторону націлені й бійниці. І авже ж, старий Тернопіль жив як зовні, так і під землею. Знаєте, пані Ірино, мене особисто вже не дивує наявність стратегічних підземних ходів у місті із півтисячолітньою історією. Але от що цікаво, кажуть, що вони сягали аж рівню ставу і йшли під цей здоровенний став. Чи це така архітектурна легенда? І взагалі цікаво, наскільки були розгалуджені ці підземні ходи. Взагалі існує легенда, що Ян Амор при будівництві міста і перед будівництвом самого замку сказав побудувати підземний хід по підстав. Наскільки це правда чи легенда, ми не можемо сказати, оскільки історичних свідчень чи сучасних досліджень пустот підставом не виявили. Але самі ходи під містом завжди існували. Від них завжди люди ховалися від набігів турків і татар, могли не тільки один день, а навіть тижнями і місяцями там переховуватися. Підземні ходи вели від замку до надставної церкви, так само вони вели до домініканського костелу, до старої синагоги, до церкви Різдва. Сходилися зіркою на Майдані Волі, там, де нас зараз стоїть Данило Галицький, і навіть говорять, що там є великий такий зал, де міг би вмістити 300-400 людей. Він частково є завалений, але інформація така вже є в джерелах, що, наприклад, туди якраз вели підземні ходи. Всіх ходів ґрунтовно не вивчали, і ніхто їх досі точно не порахував. Але поміж містянами ходять розмови, нібито ці тунелі були обмуровані каменем, мали чимало ніж для переховування і досі мають тримачі для смолоскипів на стінах. Усе це в комплексі зі старим ставом було свого роду підземним оборонним куполом фортеці і всього Тернополя. Тернопільський замок, по-перше, один із символів міста, і він давно прикрашає офіційний герб. А ще, направду, це твердиня Фенікс, бо за всю свою історію він то був розібраний по камінчику, то палав під ворожим вогнем, але завжди відроджувався. І саме тому поєднав у собі купу цікавих архітектурних стилів. Був зведений у пізньому готичному, а згодом після реставрації, реконструкції набув рис бароко, ренесансу, класицизму. Словом, будете тут – розглядайте. І є про що розпитати гідів. Адже поза всіма стратегіями цей замок знавав і мирне аристократичне життя, коли в підвалах зберігали не зброю, а морозиво, а на подвір'ї квітли клумби замість частоколів. Сама ж фортеця з часом набувала все ще знайомих, але інших рис. Утім, завжди вписувалась в ландшафт історичного середмістя.
Якби ми приїхали до Тернополя трохи раніше, років так на 450, то могли би, не виходячи на двір, пройтися до найстарішої мурованої святині – Христовоздвиженської церкви. Її ще називають надставною, бо вона так само, як і замок, стоїть на березі Ставу і є частиною оборонної мозаїки міста. Але ми пройдемось, прогуляємось, подихаємо повітрям, бо зрештою Тернопіль – одне із найчистіших міст України. Тернопіль дійсно дуже екофрендлі. І навіть тепер, посеред століття шаленої урбаністики, він тяжіє до зелені та простору. Тут вам точно буде де розім'ятись. Мій топ для прогулянки – розкішна довжелезна набережна. І от без зайвої скромності тут вже давно зростили власні єлисейські поля. Камерніші від паризьких, але, здається, вони ніколи не в'януть. Розлогий берег Ставу і зарослі міські алеї в тому чи іншому куточку міста, але неодмінно приведуть вас до архітектури сакральної. Тернопіль здавна був релігійним центром. Тут проживали представники різних народностей і релігійних течій – Римо та греко-католики, православні, юдеї. Тут досі дуже багато єпархій та конфесій. І як для туриста обирати складно. Тож я свідомо зосередилась на найстаріших і вже культових святинях. Отак зблизька вже можна і не піддивлятись в історичні довідки. Святиня хоч і реставрувалась, але все ж зберегла свої оборонні риси. Кажуть, ще давньоруський стиль. Невисока церква оборонного типу стоїть на пагорбі над міським ставом, немов споконвічний хранитель спокою. До речі, на переконання більшості істориків, це найдавніший храм Тернополя. Перші офіційні згадки датовані другою половиною 16 століття. Але, якщо вірити переказам, церква на цьому місці не така, звичайно, але стояла ще за правління короля Данила Галицького, задовго до приходу сюди польської шляхти. Тож, можливо, гетьман Тарновський побудував свій замок не на порожньому узбережжі. Святині Тернополя направду дуже ефектні. Блукаючи історичним середмістям, ви точно не пройдете повз архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Культова споруда для вірян і справжня туристична родзинка Тернополя – барокко 18 століття. В Україні лишились одиниці таких вишуканих храмів. І, до речі, дивується святиня не лише зовні, а й всередині. І храм, і прибудови катедри вимостили з тесаного пісковика, оздобили різьбою і кам'яними скульптурами. Історія цієї святині, зведеної на розі старих валів, налічує кілька століть. Але яких буремних і яких різних? Про попередницю Марійську церкву і будівництво собору, що тривало 30 років, домініканців та єзуїтів, що тут побутували, ви вже самі розпитаєте служителів храму. В наш час службу за мир в Україні тут править Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. А ще, на наше з вами щастя, святиня має не лише церковний розпорядок, а й особливий екскурсійний маршрут. Тож почнемо з самого низу. Адже масив ошатного собору в традиціях сакрального будівництва стоїть на древніх криптах. Крипти катедри, направду, дуже камерні і музеїфіковані, але по-своєму особливі й унікальні. Хоча б тому, що вони так і не стали місцем вічного спокою для служителів церкви. Річ у тому, що храм збудований практично на перехресті двох річок. Така близькість до води і заборона на поховання у межах старого Тернополя так і не дали їм можливості послужити за призначенням.
Але ми з вами тільки тут маємо можливість торкнутися автентичних стін святині. Ось такою вона була колись первинно. На цьому шляху можна буквально поринути в багатошарову історію святинь всього міста. Адже тут розміщено особливу експозицію фото та свідчень про всі історичні храми, що колись були і досі збереглись. До речі, колись до костелу примикали монастирські приміщення, що утворювали єдиний архітектурний комплекс. І зважаючи на всю неспокійну передісторію Тернополя, цей ансамбль частково залишили оборонним. Але проти артилерії архітектурні плани виявились безсилими. Катедру двічі відбудовували після світових воєн. Та більшість його рис зуміли відтворити. Як от ефектні вежі-близнюки. До речі, колись підніматись цими звивистими сходами мали можливість виключно дзвонарі і священство. А тепер усі гості міста у супроводі можуть здійнятись на одну з історичних оглядових. Сильні відчуття від того, скільки подій розгорталось там, на площі, що проглядається з цього катедрового верхів'я. А ще сильний протяг. Тож хутко вже рушаємо донизу і насолодимось затишком історичного центру. Прямо за рогом застигла одна із найстаріших вулиць Тернополя – Валова, або на місцевий манер Валова. Тернополяни кажуть, що тут зупинився час. І це не від жвавої уяви. Сучасна вулиця Валова дуже відрізняється від своєї прапрабабці часів розквіту замку. Адже вона практично простягається лінією старого оборонного валу. Зате вона, ніби на старому знімку, зафіксувала обличчя Тернополя 18-19 століття. Місто із півтисячолітньою історією було практично розтрощене за Другої світової. А ця променадна вуличка дивом вціліла. Невеличка, метрів 100 завдовжки і цілком пішохідна, вмощена старою бруківкою. Ця вуличка береже купу дрібних архітектурних деталей і завжди повна митців, натхнення та волі до життя. А ще вона веде гостей прямісінько до центрального місця зустрічі. Кажуть, якщо рушати на пошуки суспільного серця Тернополя, шукати його варто тут. Колись на Панській Адама Міцкевича, Болеслава Хороброго, Дойче Штрассе, ненависного містянам Сталіна, а в наш час на бульварі Тараса Шевченка. Злічити все, що колись вирувало на цьому жвавому відрізку міста, не кожен гід та історик зможе. Близькість бульвару до вокзалу і взагалі його розташування завжди запалювали життя у цій променадній частині міста. Тут зустрічали цісарів і страйкували робітники. Тут вирували бої світових воєн. І тернополяни збирались тут, щоб послухати новини із першого міського гучномовця. І тут єдналося стільки закоханих пар, що прямували до старого ошатного театру. А якщо ви раптом забудете про час, то вам його нагадає старий тристоронній годинник. Зруйнований у 44-му, але вже відновлений у незалежності. До речі, цей страж часу віднесений до світової спадщини годинникарства. Направду, тут є за що зачепитися оком. І чимало відтворених рис старого Тернополя. Містяни старанно і з любов'ю зцілювали його після руйнувань. Придивіться до еклектичних форм старого театру і неодмінно сходіть на котрусь виставу. І щоб ви раптом не прогавили, Тарас Григорович зустрічатиме вас на вході особисто. Він давно приглядає за своїм бульваром з театрального фасаду. Тернопіль – місто зустрічі і теплих обіймів. І не дивуйтесь, якщо раптом хтось на вулиці почне вас дружньо цілувати. Тут так заведено. Тернополяни дуже привітні і гостинні. І багато хто з нас відчув це вже в період масштабної війни, коли Тернопіль став гігантським волонтерським вуликом.
Але якщо у вас досі тут немає друзів, ви все одно маєте навідати одну із найупізнаваніших і знаменитих дочок краю. Впізнали її? Це Соломія Крушельницька, і саме в цьому місті її магічний голос відкрився світу. Будучи оперною примою на найповажніших сценах музичного всесвіту, шанована у Ласкалі та Гранд-Опера, вона несла до нього українські народні пісні, завершуючи ними свої сольні концерти. Але, незважаючи на таку шалену популярність Соломії, на всій земній кулі нині є лише один її монумент у повний зріст – у Тернополі. До речі, пам'ятники – це окремий міський квест. Поряд із Соломією у середмісті чатує Іван Франко, а ближче до ставу у думах про перемогу застиг найрозшукуваніший герой України Степан Бандера. Я вже казала вам, що Тернопіль нагадує мені таку строкату барвисту мозаїку, бо він повен сюрпризів і абсолютно різних архітектурних стилів. Покажу вам не надто розкручений закуток із рисами італійської розкоші. Ця пам'ятка архітектурного мистецтва теж з цілілого насліддя, і причаїлась вона в самому серці Тернополя. Старовинний портал з високими колонами і аркада – характерні ознаки витончених європейських будинків еліти Старої Європи. Але ніхто зі знаті тут не жив. Венеціанський дворик створили члени Польського культурного товариства – і, варто відзначити, додали загадкового шарму ошатному місту. У таких декораціях можна сміливо декламувати Ромео і Джульєту. До речі, ймовірно, колись Тернопіль трохи нагадував Венецію. В старому місті ніколи не мали проблем із водою. Тут діяло аж 600 колодязів. Та й сучасне місто буквально стоїть на тепер вже підземних ріках та численних джерелах. На згадку від давніх часів тут лишились соковиті угіддя, помережені потічками, озерами і ставками, і об'єднані величезними межами гідропарку Сопільче. Гідропарк Сопільче – зовсім не класичний парк розваг на воді. Вони тут, звичайно, є, але на противагу їм тут також розмістилося кілька цікавих інсталяцій. Оцей місток водночас єднає нас із давньослов'янським періодом, коли люди замість бульвару Шевченка зустрічалися біля капища, а з іншої сторони веде до козацького форту. Сторожова застава, тренувальний внутрішній двір, гармати, живий макет Січі, не інакше. А ці романтичні містки, заплетені вербовими косами, довкола купа фотогенічних локацій і є свій зоокуточок. Ну і якщо ви полюбляєте прогулянки затишними стежками, то їх тут ходити не сходити, адже площа парку аж 66 гектарів. Словом, тут можна провести цілий день і згодом зустріти захід сонця, що пірнає у старий став. Тернопіль – сивий мультикультурний велетень і водночас дуже молодий та сучасний мегаполіс. І, до слова, в усі часи прогресивний. От вам надвечір ще один цікавий факт. Тернопіль – перше місто в Україні, де попри утиски СРСР майже підпільно вийшло перше в Україні еротичне видання. Тож і після заходу сонця Тернопіль не згасає. Але пам'ятайте про комендантську годину. Ну а мені на сьогодні вражень вдосталь. І саме час добре відпочити. І з розміщенням у вас навряд чи стане проблема. Адже цей центр надзвичайно гостинний до всіх категорій мандрівників і уважний до їх вподобань. Як тут кажуть, міст багато, файне одне. Добраніч, Тернопіль! Тернопілля, безумовно, край дикувалась і кується воля та оборонні традиції.
І цей його бік, як на мене, гідно недооцінений і непізнаний багатьма українцями. Тому ми з вами свідомо будемо відкривати його скрипучу і могутню історію. Уявіть собі товстенний ланцюг укріплень, з'єднаний міцними фортецями, що ніби смолоскипи височіють на природних горбах. Так от це сміливе обличчя нашого з вами Тернопілля, приблизно 16-17 століття. Історія старанно намагалась стерти ці войовничі риси, але вийшло частково, бо тут і досі збережена найбільша кількість замків. Їх тут більше 30, тож найважче зробити вибір. Ми у славному Збаражі і навідаємо один із найефектніших оборонних маєтків. Загалом замки Тернопільщини – унікальне явище в нашій і в світовій історії. Більшість з них дійсно були міцною стіною, зведеною для оборони краю та старої Європи. Деякі будували виключно для захисту і більше переймались міцю, ніж формами. Проте ця історія не про Збаразький замок. Цей кам'яний красень, попри неодноразові руйнування і битви, не втратив вишуканості. І досі справедливо вважається архітектурною візитівкою не лише Збаража, а й всього регіону. Збаразький замок ніби зійшов з якоїсь європейської гравюри чи гобелену. От я зараз йду дном замкового рову в оточенні частково валів і бастіонів. Але за цими масивними стінами знаходиться дуже вишуканий палац. І колись, щоб звести всю цю сумісну-несумісну композицію, виписали архітектора аж з неблизької Італії. А проєкт так і назвали «Палаццо ун фортеца», тобто «Палац у фортеці». Вся ця конструкція складалася з маєтку, казематів та валів, чотирьох бастіонів та рову, наповненого водою. Ніби все основне на місці. Але є але. Це не перший замок. Так само, як і легендарний палаццо Унфортеца, зведений тут архітектором Вінченцо Скамоці на замовлення братів Збаразьких. І шедевр італійської фортифікації, і його попередника ми з вами побачимо вже хіба на старих гравюрах і архівних кресленнях. Хоча ще кілька років тому все вважалось інакше, навіть у наукових колах. Заплутались? Я трохи так. Але нас з вами врятує мій давній друг і блискучий краєзнавець Збаража. То розпитаємо в нього, що було першим і чи тут взагалі зародилося місто. Пане Руслане, мене в таких місцях, безумовно, історичних скарбів завжди цікавить, з чого все почалося. І наскільки я знаю, перший же Збаразький замок розташовувався не тут. Перший Збаразький замок знаходився на Княжій горі літописного Збаража. От він проіснував недовго, він був зруйнований наприкінці 16 століття. І замість нього був споруджений новий замок, нове укріплення, яке ми от зараз бачимо перед собою. Замок, збудований Юрієм і Христофором Збаразькими, до нас не дійшов у тому вигляді, який ви бачите зараз. Нам вдалося отримати з берлінського архіву, Берлінський штатсархів, рукописну карту Войцеха Радванського, який був автором укріплень замку під час облоги, де показано палац, який простягається на весь периметр дитинця, тобто подвір'я замку. Палац в 1649 році заповнював весь об'єм подвір'я, потім він був знищений, зруйнований. А в 1675 році замок, як пише король Ян III Собеський, був розсадзоний прохом до фундаментів. Тобто, якщо замок був знищений до фундаментів в 1675 році Шишманом, то він був відбудований в період 1682-1688 року великим коронним гетьманом Дмитрієм Єжевишнівецьким. Родовід власників Збаразького замку дійсно шляхетний. У різні часи ним володіли і опікувались одні з найбагатших магнатських родів Речі Посполитої.
Збаразькі, Вишневецькі, Потоцькі. Його будували, дооздоблювали. За перших господарів навіть проклали підземний дерев'яний трубопровід від озер, що знаходилися на відстані 4-5 кілометрів звідси. Всередині дуже атмосферно. Я не вперше в гостях у Збаразького замку, але щоразу здається, що господарі десь в сусідній кімнаті. І хоч інтер'єри відтворені і меблі не хазяйські, але вони все одно родом з тієї самої епохи. Двоповерховий палац із товстенними мурами і казематами в стилі Ренесанс – ніби інший світ там зовні. А тут, всередині – це зразкова світська резиденція. І вже давно, будучи музеєм, вона вражає своїми розкошами. Прямо таки зразкова експозиція і, до слова, реальна декорація із вже нашумілої української кінострічки «Довбуш». Та я певна, тут буде знято ще не одну ефектну картину. І не лише ігрову. В цих стінах пишеться сучасна історія України. Можна відчути себе монаршою особою або принаймні першою особою держави. Тут, до речі, і досі проводяться високопоставлені прийоми. В антикварних і ефектно реставрованих кімнатах зовсім мало віри в те, що колись все було розтрощене двома світовими війнами. І досить важко уявляти часи, коли Збаразька фортеця слугувала оборонним фортом. Та все ж це невід'ємне в його часописі. Збаразький замок нині зацементовано гостинний. Але колись, щоб хтось міг потрапити з зовнішнього світу всередину через браму, опускався дерев'яний звідний міст. А якщо ворог хотів напасти, то в нього одночасно цілили більше сотні людей із зовнішніх бійниць. Із чого цілили і як оборонялись, теж можна не просто собі уявляти, а побачити наочно. В залах палацу діє краєзнавчий музей із багатющими тематичними експозиціями. Колекція зброї, направду, вражає. Здається, що тут зібрано все, що колись літало, кололо і взагалі стояло на сторожі спокою замку. Та й те, що було задовго до того, як він тут з'явився, і те, що вже після того, як завершилась його оборонна історія. Обладунки, мечі, шаблі, пістолі, навіть гармати – це все тільки верхівка. Тут прицільно можна розгледіти навіть топірці та стріли родом із глибоких часів до нашої ери. Така собі еволюція зброї. Не вистачає лише дронів. Зате, як у всіх порядних європейських замках, тут є кімнати тортур. Кому ще замало вражень та емоцій? Як все ж гарно, що часи інквізиції – вже історія. До речі, її не тільки в замку, а й в самому Збаражі чимало. Неодмінно поблукайте містом, адже його шлях довжиною більше 8 віків. Можливо, ви чули або й читали один із найяскравіших описів Збаразького замку. Польський письменник Генрик Сенкевич в своєму романі «Вогнем і мечем» буквально оживив легендарну битву між військами Богдана Хмельницького і Речі Посполитої, в центрі якої опинився цей красень і місто довкола. Ця битва була у 17 столітті, а тепер у 21-му він однозначно вартий вашої уваги наживо. Тож ви надихайтеся і плануйте. А ми поїхали далі, заглибимось вглиб регіону, буквально. Щоразу, рушаючи в експедицію на Тернопілля, уявляю собі величезну голівку сиру з дірками. Як на мене, це дуже вдала асоціація з цим регіоном. Його горбиста і щедро вкрита насадженнями земля там, в глибинах, буквально виїдена водою і часом.
Тернопілля – найпечерніший шмат нашої країни. Тут приховані від сторонніх очей цілі карстові міста. Тут розташована найбільша гіпсова печера світу «Оптимістична», але вона заслуговує довгої експедиції. Та все ж, відкриваючи цей регіон, просто такий обов'язковий пункт навідати бодай одне дике підземелля. І ми з вами сьогодні зануримось таке. Десь там, у віковічних гіпсах, застигла печера Млинки. Але спочатку завітаємо до спелеотабору. Там екіпіровка і там на нас чекає наш провідник. Кожною з диких печер Тернопілля нині опікується окремий професійний спелеоклуб. Ми сьогодні прибули до Чортківського району. Направду, цей південний бік Тернопільщини – рай для дослідників підземних пустот. І, судячи з надвору, вони тут справжні козаки. Застава одразу попереджає мандрівників. Залиш всі остраги зовні. В дворі мене вже зустрічає місцева печерна легенда. І, до слова, наш оборонець Борис Гора. Пане Борисе, я, направду, дуже рада цьому знайомству. У вас дуже колоритне подвір'я. І тут ще, так би мовити, на березі, хочу розпитати вас про вашу особисту печерну історію. Ну і, власне, зрозуміти, чого нам очікувати від цієї так званої спортивної печери. В 6 класі займався вже туризмом, водним туризмом гірським. Ну, в Карпати, принаймні, ходили. І для нас організували мандрівку сюди осінню в цю печеру. Тайби, що я перший раз попав в 6 класі, ми робили якийсь там маршрут, виїхали поїздом тайби, місцевим. Ну і з того часу зацікавився тайби, цими печерами по області і вже почав тоді досліджувати, виїжджати. Потім познайомився з місцевими чортківськими спелеологами від клубу «Кристал», які мене взяли під таку опіку і максимально мене вже навчили любити ці печери, поважати, орієнтуватися, працювати в експедиціях. І воно так поступово переросло, що вже на кінець шкільного часу. То ми вже їздили і в Крим, на Кавказ, на різні вертикальні печери, досліджували. Так само тут по області багато було різних експедицій. Ну і це вже переросло в таку спелеологію, що раніше це як, більше як хобі було, а це вже більше як така науково-дослідницька така діяльність. Немає жодної відкритої печери в регіоні, де б не бував наш провідник. Але Млинки, каже, дійсно особлива, спортивна і дуже зручна для навчання молодих спелеологів. Тож не будемо гаяти часу і збираємося. Подорож у дику печеру, навіть попри наявність височенних склепінь, всіяних різнобарвними кристалами, це не прогулянка мистецькою галереєю. І перше, над чим варто задуматись, це хороша фізична підготовка, відсутність клаустрофобії і, звичайно, екіпіровка. З останнім вам, до речі, суттєво полегшать задачу спелеопровідники, тут можна все орієнтувати на місці. Ми в таких умовах не вперше, тому приїхали вже частково підготовлені із своїм світлом і класним трекінговим взуттям. За це, до речі, подяка нашим друзям і партнерам мережі туристичного спорядження «Шамбала». Якщо ви відкриваєте для себе Україну так само, як і ми, всебічно, вам буде цікаво до них зазирнути. І особисто приємно для мене, що вони допомагають нашим захисникам. А разом ми – сила. Залишила під відео для вас корисне посилання і особливий промокод на знижку від Tour de Ukraine. Ну, майже зібрані. Пішли. Печера Млинки розташувалась в глибині одного з товтрових пагорбів, яких в цьому районі Тернопілля чимало. І доки ми прямуємо до входу зарослою стежиною, розповім вам ще про назву. Колись тут розташовувалось одноіменне поселення, в якому базувалося 4 великі млини. Селяни молотили на них гіпсові породи, що їх тут таки і видовбували, і буквально створили тут завод з виробництва алібастру. Так місцеві прорубали нам просторий вхід до тепер туристичної печери і викарбували назву. Ми нарешті видерлись на пагорб. Я так розумію, що ця зачинена так само, як і решта. Печера Млинки закрили. Чортківський спелеоклуб «Кристал» здійснює контроль і охорону цієї печери, для того, щоб люди не губилися в якійсь мірі в плані безпеки, в плані культури, щоб там не нищили, не псували нічого. Для того, відповідно, печеру закрили і зараз контролюємо.
При бажанні завжди можна попасти в печеру, але треба попередньо домовитися, щоб хтось був на місці і не проблема, та якби, щоб показати. Ну і ще Борис обов'язково інструктує гостей. Знання української мови суттєво підвищує шанси на вихід з печери. Хоча так вам скажу, на вході у вас може геть відняти мову. Бо вже з порогу у млинках не навколішки, а на своїх двох ви потрапляєте у величезну галерею. Це той самий парадний вхід, що видовбали для нас каменярі. Є густа сітка відносно вузьких або тріщин таких, але є великі об'ємні зали, ще більше, ніж ті, що ми зараз попали вхідних. Тобто великі райони, великі об'єми там, 200 метрів, 150 метрів зали бувають, 6-8 метрів висотою, шириною 10-15 метрів. Ну, а це трошки треба на периметри надалі попасти. При більше 54 кілометрів досліджених ходів лабіринтів, відповідно, але перспектива дуже велика, на північ там таких декілька можна печер ще додати, відповідно. Ну, а це ще треба продовження робити, вже експедиційно досліджувати і відкривати проходи нові. Власне, цим печера Млинки манить і початківців, і бувалих спелеологів. Вона не виснажує на старті, але дає можливість прогулятися своїми довгими коридорами та відточити вправність. Якими б не були ваші враження від експедиції Дикою печерою, є дещо, що ви відчуєте з самого порогу. Це особлива тиша. Наші гіпсові підземелля – це свого роду атмосфера вакууму. Вона не всім здається комфортною, але точно концентрує увагу на маршруті. А розгубитись тут легко. На хвильку замисліться, ви в оточенні химерних і прекрасних стін, що проєктувалися природою не один десяток мільйонів років тому. Колись все це було глибинами океану, згодом мілководдям Сарматського моря. Місцями пласт древніх осадкових гіпсів досі сягає 50 метрів. В ньому і сформувалися печери Поділля та Подністер'я, у тому числі і Млинки. Борис хоч і орієнтується тут на осліп, та все ж, як оберіг, дістає стареньку карту, яку, до речі, сам складав із колегами. Столовий камінь, де ми зараз знаходимося, відповідно, це є вхід на карті, вхідні зали, де ми починали наш маршрут. І цим проходом через камінь Слимак, лавочку, ми добралися ось сюди до столового каменя. 120 метрів перших подолами. Ну і відповідно печера складається з центрального району, де в основному проходять такі оглядові ознайомчі простенькі екскурсії. По-любому треба над головою бути уважним, раком десь переповзати. От, але в більшості в повний зріст. А є райони східний, західний, північний, де ми проводимо більш спортивніші маршрути, вже де додаємо вузькі місця, якісь перелази, всякі тріщини, розпори. Наш шлях скромніший, ніж спелеологів, але лежить крутими і гострими артеріями самого серця печери. Вони залягають відносно неглибоко, 10-20 метрів від поверхні. Тож дивимось не лише довкола, а й під ноги. Вода сюди просочується легко, і глиниста підошва підземелля завжди слизька. Та традиційно в наших гіпсових лабіринтах більш ніж 90% вологості. Але вода і ще певні геологічні процеси і творять тут дива. Пластинчатий гіпс або плафон. В цьому місці таке вкраплення є і своєрідно так просвічується. А ще, звичайно, тут повно різнобарвних кристалів. Я вже вам якось розповідала, але це варто повторювати щоразу. Гіпсові коштовності у наших печерах та в усіх печерах світу – це квіти, що ростуть дуже повільно. 1 міліметр наростає впродовж сотні років, а то й більше. Ви народжуєтесь і старієте, а він ще не виріс. Тож не торкайтесь цієї чутливої квітки руками і не ламайте. Це безглуздо, бо зовні, там, де зовсім інший мікроклімат, кришталик потьмяніє і згодом стане купкою гіпсу. Млинки щедра на сюрпризи. Питання лише у витривалості. Адже пам'ятаєте, цей карстовий лабіринт
Більше ніж 50 кілометрів заплутаних розломів. Печера Млинки досить довгий час використовувалася як свого роду підземний тренувальний полігон. Тут навчали топозйомці, орієнтуванню, і тут досі можна відчути себе трохи не аматором. Я спробую себе на учбовій розпорі. Це така довжелезна розщелина, подолати яку можна тільки впоперек, впершись ногами в одну стінку і спиною в іншу. Враховуючи, що під нами до 10 метрів глибини, це значно додає адреналіну. Мам, ти знову не дивись. Скажу вам чесно, розпора – розвага для довгоногих скелелазів. І незважаючи на параметри, в таких умовах дуже важливо мати нековське взуття. Та навіть у ньому, після такого тренінгу, не минути синців на м'яких місцях. Але спробувати однозначно варто. Принцип просування розпорою, власне, зашитий у самій назві. Ви впираєтесь ногами у стіну, і одна має бути постійно стійкою. Тим і славна печера Млинки, бо доки ви підкорюєте її, вона всебічно спортивно загартовує вас. Як тільки побачите Бориса на розпорі, зрозумієте, з кого списали людину-павука. Але окрім жартів і без гострих відчуттів, тут є чим зайнятись. Принаймні, не в книжках та мережі, а наживо побачити реальну печеру скарбів, що їх зберегла для нас рідна земля. Тернопільська область – це, направду, культурна рукавичка, бо люди облюбували цю землю ще в доісторичні часи. І саме тому тут так полюбляють порпатись не лише спелеологи, а й археологи. Але й без стороннього втручання вона час від часу являє світу неймовірні відкриття. Отак в цьому на око звичайнісінькому полі сталося рівно 200 років тому, коли місцевий поміщик на полюванні цілив чи то в зайця, чи в лисицю, а поцілив у підземний особняк наших пращурів-трипільців. Пішли, покажу. Неподалік Млинків у колишньому Борщівському районі розташована ще одна особлива і, направду, найлегша для відвідування на Тернопіллі печера Вертеба. Ще років 10 тому її важко було знайти без провідника, а зараз до неї заманливо ведуть вказівники. Більш того, опікуються підземеллям не просто екскурсоводи та краєзнавці, а спелеологи, які її досі досліджують. Ми з Мирославом вже не вперше зустрічаємось посеред цього поля, аби знов пірнути в містичну печерну лійку. Ще зі сходами, то щоб ви дарма не намагалися, самостійної екскурсії тут не вийде. Без провідника і ключа до неї не потрапити, бо Вертеба – офіційно печера-музей. Вертеба – природне підземелля. Усі ці ходи вимиті джерелами, як і врешті гіпсових печер на Тернопільщині. Але ця унікальна своєю людською історією. Напевно, не так комфортно, як ми сьогодні, але перші люди спустились сюди тисячі років тому. Одразу кидається в очі цей величезний камінь при вході. Дуже він нагадує якийсь жертовний чи обрядовий стіл. І це точно людських рук справа. Але уявляєте, яких надзусиль треба було докласти, щоб встановити його на опори? У просторих і тепер добре освітлених тунелях Вертеби щоразу пронизує відчуття передісторії людства. Адже певний соціальний устрій розвивався тут дуже задовго до нас. І все це можна нині трохи уявити, споглядаючи музейні експозиції у колишніх житлових кімнатах. У Вертебі добре зберігся не лише посуд і різне господарське приладдя трипільців. Тут також знайшли кістки перших жителів цього підземного маєтку. І, до речі, за допомогою ДНК-технології вдалося встановити їх вік. Їм понад 6 тисяч років. Тих, хто жив у Вертебі, уже звично називають трипільцями. І не навмання.
Адже в цих лабіринтах знайшли чимало залишків посуду, побутових речей, прикрас, які приписують саме цій культурі. От тільки відкриття в цих глибинах зробили ще за 3 десятиліття до того, як подібний спадок знайшли у Трипіллі на Київщині. Тож, хто зна, як ці наші предки звались насправді? Та як би не кликали себе, а науковці певні, що в певний період вони мали причини звикати до печерних умов. А чому трипільці взагалі опинились в цій печері? Для них це зовсім не притаманно було. Ну, дійсно, печеру використовувати як житло їм не було потреби, бо в них вже були досконалі теплі житла. І піти жити в печеру в такі сирі, прохолодні, некомфортні умови не було просто потреби. Але те, що вони використовували в культових цілях, це вже підтверджено. Ми знаходимо жертовні ями, де вони приносили дари богам. Яким богам? Богиня землі і родючості. Це було дуже актуально. Тут можна було в підземеллі саме для богині землі дари принести. А також знаходимо сотні амулетів. То є на місто знаходимо зуби вовка, ікла. Це не просто якась прикраса, це був оберіг, який мав їх оберігати від злих духів чи хвороб. Але попри те, що, ймовірно, вертеба слугувала для праукраїнців сакральним святилищем, вона ж водночас була певним сховком. Очевидно, від ворожих кочових племен. Доведений факт – прадавні жильці підземного особняка могли не виходити на поверхню місяцями. Про це досі свідчить товстенна кіптява, залишена на стінах. Пане Мирославе, я щоразу замислююсь, як тут можна було жити так довго, ще й з маленькими дітьми. Постійна температура орієнтовно 10 градусів, дуже висока вологість. Певно ж, якось обігрівались і палили вогнища, але, напевно, була і вентиляція якась. Вогнища дійсно в печері горіли, сотні вогнищ горіли. Якщо зараз би ми на сьогоднішній день запалили вогонь в печері, ми б просто тікали через півгодини, ми б вже не мали чим дихати, така була б висока задимленість. Але якщо перенестися в той час, то ми б побачили зовсім іншу печеру. Вона не така, як сьогодні була. Вона була просторішою, вищою. І що цікаво, на той час до печери було 10-20. Тобто печера багато входів мала, як решето просто подірявлена була. Ті колишні входи до печери вже закриті, вони замулені чорноземом. А на той час печера була дуже доступною і, звичайно, що вентилювалася. Тобто вогнища дійсно в печері горіли. Насправді вертеба ніби створена для проживання і нагадує багатокімнатну квартиру. Якби не дослідження спелеологів, можна було б сміливо припустити, що зали і коридори рукотворні. Такий собі мурашник із кімнатами. Більшими, малими, зовсім комірчинами, жертовними ямами, численними тонелями, що залягають на глибині здебільшого 10 метрів. Але цей підземний бункер природній. Печери Тернопілля здебільшого карстового походження і вимиті водами у древніх гіпсових розломах. Але вертеба відрізняється від них. Вона теж гіпсова, але кристали тут гладенькі, ніби випрасовані на стінах. Пообтисалася, як то кажуть, з присутністю людей. Але така зручна вона офіційно 1 музейний кілометр, а далі її рукави простягаються ще на 9, і це тільки досліджених, та далі тільки повзком і зі спецспорядження. Наступного разу неодмінно. До речі, хто зна, чим здивує вертеба згодом, адже розкопки і дослідження тут тривають. Та й не лише трипільським буттям цікава ця печера. Вона, здається, в усі часи була залюдненою. Колись тут був облаштований в усіх сенсах підпільний штаб одного з загонів УПА і друкарня для випуску листівок. А ще під час Другої світової вертеба прихистила місцевих юдеїв. Та й назва її непроста. Хто і коли почав називати цю земну діру вертебою, ні спелеологи, ні краєзнавці не знають. Але асоціюють із вертепом – печера по-старослов'янськи. Тож вам цікавих відкриттів в усі пори року і, що дуже комфортно, за будь-якої погоди.
речі, ті ж самі геологічні метаморфози, що виліпили на Тернопіллі сотні печер та гротів, свого часу створили тут майже тепличні умови для розквіту санаторного життя. І коли осінь у більшості регіонів вже лє сльози за літом, в глибині Тернопільщини природа ще наповну вихляє своїм жовтогорячим хвостом. А ми з вами маємо нагоду насолодитись панорамою Заліщиків, найтеплішої оздоровниці області. Заліщики – особливе місто Тернопілля. По-перше, його риси окреслюють мальовничий півострів поміж меандрів Національного парку «Дністровський каньйон». А по-друге, тут сформувався особливий, м'який, майже середземноморський клімат. І ще у 19 столітті це містечко було визнане одним із найкращих кліматичних курортів Європи. Отут, як ніколи, доречний вислів, ніж багато разів почути, краще один раз побачити місто у красивій річковій петлі. Дністер у цій точці огинає півострів більш ніж на 300 градусів. А схили каньйону загортають його восени у фантастично строкатий шалик. Заліщики дещо призабуті туристами, але ще не втратили свого курортного шарму. Містечко ніби створене для прогулянок. Тут обмаль багатоповерхівок, немає крикливих вітрин і багато кисню. Усе ніби так і мовить – облиш зайві думки. Відпочивай! Розквіт Заліщиків припав на ошатне 19 століття. Тоді Підкова була всіяна розкішними вілами і пансіонатами. Лише оцініть назви – Неаполь, Грант, Рів'єра. Були і тенісні корти, і кінні клуби, і, звичайно, розкішний парк із екзотичними деревами. До речі, це він досі дбайливо прикриває своїх гостей влітку від сонця, а взимку – від прохолодного вітру. Парк нині невеликий, я обійшла його за 20 хвилин. Але ця оаза у центрі курортного містечка – один із найстаріших дендропарків області і улюблене місце відпочинку містян. Колись тут звивалось і зростало зо півсотні видів ліан, чагарників і дерев з усіх куточків світу. Суцільна екзотика – гінго-білоба, баобаби, залізне дерево, дуби і клени всіх можливих мастей. До речі, тут до сьогодні можна побачити старожилів. Тепер це радше паркові пам'ятки. А ще, блукаючи парком, ви точно не пройдете повз маєток купця Ігнація Бруницького. До речі, він ровесник парку, який досі кличуть панським. Від його останньої перебудови минуло майже 200 років, а він довгий час не змінював свого призначення. Тут постійно хтось релаксував, відновлювався. Навіть сам австрійський імператор приїздив відпочити на Тернопільській рив'єрі. Так от, щоб перебування поважного гостя було максимально комфортним, власник цього маєтку послав гонців аж у Відень в палац Шонбурн, щоб ті скопіювали інтер'єри, в яких жив цісар. І тут в максимально короткий строк зробили такий самий ремонт. От вам гостинність по-заліщицьки. Заліщики, його околиці, я би і сьогодні назвала курортом. Природа сповна компенсує усю загублену часом туристичну інфраструктуру. Там, де колись росли віли, рясно наросли пишні чагарники, що квітнуть на узбережжі Тернопільської рів'єри на кілька тижнів раніше навесні і пишніють аж до перших м'яких морозів взимку. Так само триває і курортний сезон. Історики згадують розкішну Заліщицьку набережну. Було кілька золотавих, величезних пляжів. Подейкують, що тут був і перший на нашій території нудистський. Всі ці берегові пишноти змила страшна повінь у другій половині ХХ століття.
Але все поступово відроджується. А вигини тофтрового пасма як тоді, так і тепер мають чим здивувати в усі пори року. Бо ж ми з вами посеред величезного національного парку. Дністровський каньйон – одне з семи чудес України, один з найдовших не тільки у нас, а й у всій Європі. І, звичайно, в Бруніцьких ви вже не зупинитесь, але точно не матимете проблем з розміщенням у Придністер'ї. Зустріти медовий теплий вечір в затишку вигинів каньйону – спогад, що цінніший за будь-який сувенір. Гостей в тутешніх відпочинкових комплексах чекають в усі сезони і поміж ними. І будьте готові, що їхати звідси не захочеться. А я, принаймні, переведу дух і рушимо далі. Дністровський каньйон – це, образно кажучи, книга створення світу і ефектний підручник з геології з реальними ілюстраціями. І одне з дуже ефектних вкраплень на цій мапі розташоване неподалік села Нирків у природному кам'яному амфітеатрі. Червона земля. Я тут завжди згадую «Віднесені вітром», бо ж це така скарлетівська тара, тільки українська. Саме цей насичений колір більш ніж тисячу років тому дав назву величному місту на нашій Тернопільщині. Земля тут червона через особливий хімічний склад. І під час дощу колір стає ще більш насиченим. А калюжі тоді нагадують вино. І все це дуже містично огортає легендарне вже місто-привид Червоноград. Усе, що стало для нього яскравим підґрунтям, формувалося тут в далекому девонському періоді, що закінчився 3,5 сотні мільйонів років тому. Тож ці червонобурі вапняки, сповнені заліза та кварцу, бачили стільки всього ще до того, як це місце прозвали червоним урочищем. Але все ж, понад 7 віків тому, там, де тепер гуляє вітер, жваво рухалося місто у глибокій долині річки Джурин. Княжий литовсько-руський, згодом польський, козацький, австрійський період. Змінювались господарі, риси твердині, ландшафтні форми і задачі. Але в усі часи ця фортеця-маєток виглядала дуже ефектно, адже твердиня вмостилася на найвищому пагорбі долини. До слова, колись він з усіх боків омивався річковими рукавами. Остання реконструкція цього маєтку була дуже давно, ще в 19 столітті. Лицарські вежі, ландшафтний парк, фонтан – і все це посеред розкішних тофтрових горбів, що їх тут природа виліпила десятки мільйонів років тому. Численні гості називали цей замок одним із найрозкішніших особняків імперської Польщі. Сучасний Червоногородський замок – історичний привид. Так само, як ще чимало фортець, він не витримав боїв світових воєн і нашестя російської імперської та вже радянської армій. Ними ж був розграбований. Але він досі щосили береже свою атмосферу і короновані башти, що ціпко тримаються за пагорб. В затінку є ще один нащадок панських часів, який досі живе наповну і напуває життям стару долину. Кажуть, Джурин – найвищий рівнинний водоспад на території України. Його висота сягає 16 метрів. Чесно, я не ходила з лінійкою, але от те, що найгучніший – це точно. Тут краще просто помовчати і віддати всі свої тривоги в цей шум.
Товща води стрибає трьома каскадами і так гуде, що навіть не плануєте тут поговорити про романтику. Вас просто не почують. Але от відчуття від цієї хвилі, навіть так з краєчку, потужні. Так ніби хтось під'єднав генератор. Колись сила Джуринської води і справді виробляла тут енергію. І не тільки. До речі, водоспад-то не зовсім природній, хоча так і не скажеш, правда? Але за однією із версій цей потік буквально народжений військовою стратегією. Русло річки тут суттєво змінили за турецької облоги. Згодом селяни побудували вгорі млин та, певно, так добре постаралися, що зовсім скоро цей бурхливий потік зажив туристичним життям. Власне, є кілька версій виникнення цього потоку. Не буду вас зайве завантажувати. Але в тому, що облюбували купальню дуже давно, жодних сумнівів. Вгорі досі є намиті штучні гроти, які свого роду обсиджувала знать. Адже Джуринський водоспад всього у кількох сотнях метрів від старого замку. І влітку саме за природним гідромасажем сюди приїздять тисячі туристів. А мій дзен – міжсезоння. Тоді енергія водоспаду концентрується тільки на вас. Вигини каньйону і ікла прадавніх скель, розкиданих у антикварних містах та маленьких селах, милують і зачаровують без залишку всіх, хто прибуває до горбистої частини Тернопілля. Безперечно, гордістю цього напрямку є травертини – унікальні і порівняно молоді геологічні утворення з таємничими печерами і гротами. Практично в кожному населеному пункті ці залишки Древнього океану інколи сірі і химерні, але завжди оздоблені пишною природою і джерелами, утворюють незабутні картини і бережуть не лише природознавчий та естетичний, але й сакральний зміст. Травертинові скелі Тернопільського Поділля здавна манять людей своєю особливою енергетикою. І певно тим, що дуже легко піддаються впливу, але при цьому міцно тримаються багато мільйонів років. Певно, саме тому у доісторичних вапняках збереглась шалена кількість сакральних пам'яток. Невеличке село Рукомиш – і це особлива зупинка на нашому шляху. Краєвиди тут дуже затишні. Старовинне поселення лежить у річковій долині і прикрите від вітрів схилами кам'янистого пагорбу, що спускається додолу. Сьогодні він весь ніби намистом вкритий чисельними капличками. Це хресна дорога. З неї і взяла початок історія Рукомишу. Тепер вже християнського сакрального центру, до речі, відкритого як для прочан, так і для туристів. Здовж цього хресного шляху розташовані ось такі каплички. Всередині кожної – ікона, що зображує певний етап сходження Ісуса на Голгофу. Зазвичай така дорога має 12 стацій, але тут на одну більше. 13-та символізує складний історичний шлях українського народу. А він у нас і правда такий. І скелі Рукомиша були свідками багатьох випробувань, але зберегли для нас низку невеликих ніж обжитих людьми ще в давні часи. На південній околиці села підносяться ефектні 20-метрові травертинові глиби, безумовно видовищна і особлива пам'ятка краю. Сьогодні Рукомиські печери – це вже цілий культовий комплекс. І кажуть, утворився він довкола монашої обителі ще 13 століття. Тоді ці скельні гроти прихистили ченців Києво-Печерської лаври. Але сакральна історія цього місця почалась ще в дохристиянські часи. З приходом сюди ченців скельний монастир був заново обжитий і розширений. Основний храм-каплицю, терасові стежини сполучають із ще кількома меншими келіями, вірогідно вирубаними вручну. Згодом монахи звели й дерев'яну церкву внизу. Поряд із тим місцем нині стоїть
значно молодша, але теж вже дуже сива пам'ятка християнства – Онуфріївська церква. У святині на мене вже чекає настоятель Рукомиської обителі отець Михайло. А я саме хотіла розпитати його про дива, що неодноразово коїлись біля цих виступів, і чому їх вважають оберегом. Один з разючих фактів живе тут, поміж селян, від Другої світової. Коли прямо вздовж річки і села проходила лінія оборони і точились важкі бої. Коли, скажімо, винищувачі скидали бомби в тому місці, де стоїть церква, де село засноване, то люди, які не забажали йти на евакуацію, втікали до церкви. А не маючи пристановища біля церкви, бігли далі і залягали під скелею. Є така улегована, така якби напівпечера, яка закривала їх від нальотів цих винищувачів, які вилітали з сторони Тернополя. Ну і, власне, я не міг пояснити, як так могло статися, що тут кожний сантиметр пробитий кулями, мінами, снарядами, а люди, які вийшли, коли скінчився авіаналіт з тої напівпечери, не маючи не те, що поранення, а навіть подряпин на тілі. До речі, і церква не проста, а оборонного типу. І вона не раз слугувала прихистком для вірян і жителів села. А ще, за переказами, каже священник, і вже навіть певними дослідженнями, мала рятівний підземний хід. І тут вже давно чекають на ентузіастів, що забажають і зможуть його відкрити та дослідити. Хто знає, які секрети чи скарби там застигли в спокої. Як от скульптура руки видатного Йоганна Пінзеля, виявлена тут випадково. Я щоразу, як бачу цю пінзелівську техніку, не можу зрозуміти, як можна так філігранно обтисати дерево чи камінь, що здається, ніби воно було живе і застигло в часі. До речі, більшість його робіт створені на тему перемоги добра над злом. Пінзель – ціла епоха скульптури рококо та пізнього барокко. Подібні його роботи нині прикрашають зали найдорожчих світових колекцій і музеїв. Свого часу цей скульптор творив на Тернопіллі, в Бучачі, всього в 10 хвилинах їзди звідси, і явив світу шалену кількість робіт. І, ймовірно, бував у Рукомиші, бо ж це місце – однозначно надихає своїм віковічним спокоєм. І ви маєте відчути це наживо. Сакральна історія Тернопільщини – особливий і загадковий шлях. Адже цей регіон повен містичних енергетичних точок, так званих «місць сили». Доказ тому – шалена кількість пам'яток давньослов'янського періоду, що дивом, але збереглись у лісах та дібровах до наших часів. Тож, пізнаючи цей регіон, було б нечесно оминути одне з найбільших святилищ. Ви точно вже десь бачили образ бручанського ідола. Будете в Кракові – неодмінно зайдіть до тамтешнього музею. Там зберігається оригінал. А його копії нині прикрашають безліч українських міст, починаючи зі столиці. І, звичайно, одна з них зустрічає гостей заповідника Медобори. Але не такий важливий ідол, як саме місце. Це місце сили природи і міцної віри в неї. І ми з вами відчуємо цю містику. Але спочатку заскочимо за провідником і зрозуміємо, чого очікувати в цій священній рощі. Адже Медобори, попри те, що це культовий центр давніх слов'ян, первинно все ж величезний лісовий масив. Вже з порогу в офісі заповідника мене зустрічає пані Оксана і одразу веде у світ дикої природи. Побувавши в Медоборах, можна сміливо стверджувати, що ви побували на дні Сарматського моря. Територія заповідника – це найбільш збережена частина товтрового пасма, і вона вже відкрила чимало сюрпризів тутешнім науковцям. Музика.
Не знаю, чи ми щось побачимо із того, що колись бігало лісом і після свого земного життя застигло на полицях музею, але точно одним із екомаршрутів маємо дістатись до гори Бохід, найвищої точки заповідного масиву і культового городища Надзбруччя, де язичництво жило ще довгий час після прийняття християнства на наших землях. Але до нього ще кілька кілометрів осіннім зарослим лісом. Пані Оксано, ніби довкола нас звичайнісінький ліс, але дуже дивно усвідомлювати, що ми зараз йдемо давнім сакральним шляхом. Можливо, є якісь правила, як тут слід поводити? Що кажуть місцеві про гору Бохид? Ну, насправді, дуже буває по-різному. Хоча я знаю багато про цю територію, знаю про цю місцину і знаю, яке воно має значення. Але поряд з тим, знаєте, вона для місцевих жителів була табу дуже довго. Дуже рідко хтось із місцевих жителів сюди заходить. І навіть якщо щось якусь брати, навіть камінець, будь-що, з Бохута, як правило, ви знаєте, тут це теж табу. Нічого не можна брати? Речі брати з Бохута не можна. А якась незвична енергетика таки відчувається там? Звичайно. По-різному різні люди її, звичайно, сприймають, відчувають по-різному. Але навіть відомі випадки, коли люди приїжджають сюди для зцілення. Взагалі вважається, що якраз на самій вершині є зв'язок із Всесвітом. От, власне, на Бохуті. І через те енергетика особлива. І не тільки приїжджають звичайні люди, приїжджають біоенергетики, приїжджають шамани. Приїжджають язичники сучасні наші. У цій точці Тернопілля досі вважається, що Бохід підпускає до себе не кожного і може прямо таки містично чинити перешкоди, кардинально змінюючи погоду чи то впливаючи на самопочуття. Але тих, хто має таку нагоду, заряджає, посилює фізично та духовно. Ми з добрими намірами, тож сподіваємось на милість богів природи. Хоча легкого шляху вони не пропонують. Так багато дерев нападало. Здається, гора Бохід таки не хоче, щоб її турбували. Але ми дуже обережно. Більшість вчених вважають, що саме на Бохіті, десь там, в його верхів'ї, тисячоліття тому стояв легендарний збруцький ідол – скульптура слов'янського бога рода Святовита. При вході до святилища можна зрозуміти, яким воно було, і зорієнтуватися. Ми нарешті дісталися сакрального місця. Тут, за старим валом, розташовувалися і досі стоять культові споруди збручан, де справлялися обряди. На горі майже 500 метрів було капище, жертовний майданчик, ось такий жертовник, і стояв збручанський ідол. І, до речі, колись доступ сюди мало лише вище духовенство язичників. Після того, як князь Володимир Великий освятив Русь, язичники і опинилися на тутешніх теренах, утікаючи від переслідувань. Але місця для городищ обирали не випадкові, а з міцною енергетикою. Вона, судячи з уже сучасних підношень, ще не вичерпалась і досі манить сюди людей. І, можливо, саме ця природна сила так довго береже всі ці артефакти. Адже в самому центрі городища і через тисячоліття чітко проглядаються обриси 8 жертовних ям. Отут трохи мороз по шкірі. Чи були тут людські жертвоприношення, достеменно невідомо. Більшість дослідників відкидають цей спосіб задобрення богів. Але в найбільшій із ям таки знайшли людські останки – дорослі і дитячі. Хоча, можливо, це було поховання шанованого жерця поряд зі збручанським ідолом, що стояв отут, в центрі. Статуя за розмірами була 2 метри 57 сантиметрів. Це такий кам'яний стовп.
який важить більше як півтони, і поділений він на три горизонтальні яруси. Це вважається взагалі пантеон богів, язичницьких богів. І відображає він також світобачення язичників про будову Всесвіту. Вважається, що верхній ярус символізує небо, середній – землю, на якій ми живемо, і нижній – підземний світ. Мати врожаю – богиня Макош, Лада – покровителька весни і життя, бог грому і війни Перун, і Дажбог – володар сонячного білого світу. На цьому пупові гори Бохід свого часу згадували і вшановували всіх по колу і в численних ритуалах. А згодом, в часи полювання на язичників, культисти самі викорчували священний стовп і сховали його у збручі, де він пролежав в воді не одне століття. Але зберіг своє обличчя і згодом дістався Краківського музею. А решта знарядь жерців лишилась на своїх місцях. Найтаємничіша споруда культу, що досі лишилась цілою – це так званий дольмен. Кілька величезних вертикальних глиб і одна поперечна. Виглядає, ніби картковий будиночок. До речі, думки науковців щодо символічного призначення цієї конструкції дуже різняться. Хтось гадає, що це такий портал для переселення душ померлих у тіла новонароджених. Хтось думає, що це місце медитації волхвів і їх зв'язку із Всесвітом. Хай там як, а виглядає це дуже містично. У той же час подібні портали функціонували ще в кількох святилищах Тернопілля – Звенигороді та Говді. Вони теж входили до складу Збруцького культового центру. Усі пам'ятки збереглися, хоч і були поволі закинуті та навіть приховані з пришестям християнства. До речі, дольмени, жертовники, як і збручанський ідол, були витисані з медобірського вапняку. Такого самого, як цей, що вкритий соковитим мохом. Та це вже інша і значно давніша історія природи Товтр. І ми до неї ще повернемось. Кожна наша мандрівка рано чи пізно так чи інакше завершується за столом. Бо ж пізнання регіону просто неможливе без того, щоб його, як то кажуть, не вкусити. І Тернопілля в цьому сенсі не лише не виняток, а дуже соковитий шматочок нашої гастрономічної спадщини. В кожному районі тут є свій смаколик, який з шаною і дбайливо готується і частує багато поколінь. І ми з вами нині маємо нагоду скуштувати на смак Кременеччину з її чорними варениками. Кременець і прилеглі села вмостились прямісінько на розі трьох великих історико-культурних земель, що свого часу формували Тернопілля – Волині, Поділля і Галичини. Лише уявіть, скільки тут може зберігатись самобутніх та цікавих рецептів страв. Тож, я уже поспішаю до місцевого краєзнавчого музею. У його стінах смачну спадщину не лише бальзамують в документах та спогадах, а й приготують для нас з вами. Тут досі бережуть жорна, на яких мололи борошно для перших гречаних вареників, і купу атрибутів від місцевих господинь. А тим часом на музейній кухні всі інгредієнти готові і гречане борошно намелене. Чекають лише нас з вами. Пані Любо, я вам чесно зізнаюся, що вареники я більше люблю їсти, ніж ліпити. І, звичайно, все, що я знаю про гречані вареники, це те, що вони робляться із гречаного борошна. Але як давно на Тернопіллі взагалі почали гречку молотити? І чому саме гречані, але, наприклад, кукурудзяні?
Гречки у нас було завжди вдосталь. От, і настільки було багато, що люди почали просто з неї готувати. Вона була, напевне, тоді в колишні часи досить, ну, доступною, бо її вирощували як і вдома в господарстві, так і на полях. І просто експериментували, що з неї можна зробити. От, і хліб печуть, вареники, галушки. Я пам'ятаю ще з дитинства, коли бабця мене, вона мене по суті вчила всіх страв готувати, і особливо це гречані вареники. Так вони в нас вдома і є, ми досить часто готуємо вареники. Гречані, саме гречані. До речі, Тернопілля і тепер в топі по вирощуванню такої любої для нас гречки. А пані Люба – спадкова берегиня гречаних вареників, як, власне, ще чимало кременчанок. Вона, певно, із заплющеними очима б замісила тісто за бабусиним рецептом. Але сьогодні для мене всі процеси робить вдвічі повільніше. Чула, що гречане борошно так просто і не всім дається. І від того ще більший запал навчитися його місити. Борошно, дійсно, гречане, воно є трішки складніше у роботі. От, і для того, щоб вареники вийшли цілими, вони не лопали, потрібно давати туди ще, звичайно, його борошна. От, в співвідношенні, так як я вже спрактикувала, так бабця мене навчила, співвідношення це має бути 1:2. Тобто ми даємо 1 стакан гречаної муки і 2 стакани звичайної муки, щоб вони просто трималися. Ну, треба так треба. А ще в миску до гречаного та пшеничного борошна пірнає яйце, дрібка солі та соняшникова олія. Все це трохи замішується і зміцнюється гарячою водою. Взагалі ці вареники колись як готували вдома люди, от вони самі в млинах мололи гречку, і гречка була тоді не такого кольору. Вареники получалися тоді набагато темнішими, тому їх можна ще називати і чорними варениками, тому що вони були дуже темного кольору. Тісто виходить трохи світлішим, ніж у господинь, що місили його посеред 17 століття, коли гречані і решта вареників стали популярними в Україні. Але все ж, це місиво дуже відрізняється від звичного сучасникам. Я дивлюся, як ви вимішуєте це тісто, а в мене така асоціація чітка із дитячого садочка. Мені нагадує, як я пластилін мусила. І колір трохи схожий. Таке пружне тісто виходить. Але самим тістом, хоч і таким незвичним, гостей не заманиш. Тож пані Люба хутко готує начинку. Домашній сир з яйцем і сіллю. Це традиційне і єдине автентичне наповнення. Певно, кисломолочний смак найкраще пасував до кременецьких чорних вареників. І ми не стали порушувати традиції. Колись в дитинстві з бабусею ліпила пряники. І було дуже помітно, де мої, а де бабусині. Отут приблизно така сама історія. Вареники пані Люби видно одразу. І мої з них теж видно. Трошки вони будуть трошечки більшечки такі. Одну колись і робили їх великими, ці вареники, тому що сім'ї були великі, багатодітні. От, і ніхто не робив таких маленьких вареників, які можна зараз купити в магазині. Вареники були великі, завбільшки, як долоня. Так, тому що з'їв 1-2 і наївся. До речі, часто цю страву на Кременеччині готували на Андрія і як святкову під час різдвяно-новорічного періоду. А тепер в родинах кременчан чорні гречані вареники готують повсякчас. Їх тут можна зустріти навіть у крамничках в замороженому вигляді. І безумовно, вас ними пригостять в більшості локальних ресторацій. Дуже знайомий смак, ніби ти їсиш гречку із сиром, але тільки у такій незвичній формі вареника. До речі, кременецькі гречані вареники полюбляв їсти наш ковзар Тарас Григорович, бував у Кременці, можливо, тут і скуштував. Але навіть попри такий поважний відгук, я раджу вам приїхати сюди і скуштувати їх особисто. Бо, зрештою, кременчани берегли цей рецепт кілька віків.
А тому він безперечно заслуговує на те, щоб бути включеним до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Невдовзі, ймовірно, так і станеться. Та ви не чекайте титулів. За нагоди таки скуштуйте на смак Кременеччину. Цей кут Тернопілля надзвичайно щедрий на відкриття, бо впродовж багатьох віків та й тепер є дуже жвавим шляхом. Тож, проїжджаючи повз це довге транзитне містечко, варто зупинитись і роззирнутись. А ми з вами так і зробимо. Адже Кременець – це обкладинка, а прямо за нею – гори одного із наймолодших в області національних парків і водночас мультипрадавнього ландшафту. Географія Кременецьких гір дуже розгалуджена по району, то щоб не заплутатись і знайти потрібну екостежку, а їх зо два десятка, раджу вам завчасно подбати про супровід тутешніх науковців. В парковому офісі Андрій – цілий заступник директора парку. Але тут, в лісистих кручах, йому немає рівних в орієнтуванні. Тримаємо курс до легендарних дівочих скель. Національний парк Кременецькі гори налічує трохи більше десятка гір. Всі вони відносно невисокі, десь 1,5-2 сотні завишки над рівнем моря. Найвищий пік – десь 400 з хвостиком. Але ці горби – унікальна книга природи, що може в найсоковитіших барвах розповісти вам про період, коли десь там, в наших Карпатах, блукали не туристи, а плавав доісторичний тунець. Пішли досліджувати і будьте уважні. Кременецькі гори – останці далеких геологічних епох. Кристалічний фундамент тут залягає на глибині до 2000 метрів, а поверхню щедро вкривають зубаті осадові породи прадавнього моря, що тепер є нашою Подільською височиною. Так, поглянувши на Кременецькі гори, одразу і не побачиш їх унікальності. Вони пишно вкриті різнотрав'ями, лісами по всій довжині товстрого кряжу. Але якщо відрізати шматочок котроїсь Кременецької гори, вона буде нагадувати шматок торта, де біла крейда перемішується із пісками і мінералами Древнього океану і має особливий прошарок чорного кремнію. Власне, назва ж району буквально витисана цими кремнієвими ландшафтами. Крейда мезозойської ери, вопняки кайнозою, леси четвертинного періоду, сарматські пісковики. Чого тільки немає в геологічній будові цього невисокого кряжу. Тож вибір маршрутів лишаю вам, але попереджаю, кожен повен скарбів природи. На території парку на сьогоднішній день функціонує 10 еколотуристичних маршрутів, 4 екологічних стежки, 2 еколого-освітніх стежки і 4 велосипедних маршрутів. Своя унікальність в тому, що це комплекс такий геологічний, таких систем, які складаються з скелів, пагорбів, вершин гір, бзотів, печер, в яких залишки є, от їх шарування, залишки давньої фауни. Знаходили найбільше залишки ракушки, корали. В процесі вивітрювання кожна скала набуває своєї форми, урізноманітнюється, хтось стає гострішою, стає овальнішою. На цьому мінеральному добриві рослини буяють з якоюсь шаленою силою. Тому товтри на Кременеччині густо заліснені і ніби природна брама прикривають долину. А в своєму верхів'ї утворюють уривчасті пейзажі. Дівочі скелі – один із найзухваліших. Думаю про назву. Перед тим, як рушати на Кременеччину, чула одну легенду про дівочі скелі. Нібито в період татарських набігів молоді дівчата, уникаючи рабства, обривали своє життя, кидаючись з цих гострих каменів. З цим місцем пов'язано ще багато легенд. Я не люблю сумних, бо занадто багато смутку в нашому генокоді.
А тому зверну вашу увагу на унікальну будову цих виступів. Згори це дуже ефектний розлом. В кіно таки домальовують графічно, а у нас все природнє. До речі, це урочище абсолютно різне в усі пори року. Адже паркові скелі, ліси і луки розташувались на межі двох кліматичних поясів – морського та континентального. Це сприяє його розмаїттю. Тож я неодмінно планую побачити його навесні, коли це каміння потопатиме у першоцвітах і згодом відшукаю всі гроти у підніжжі дівочих скель. А тепер наостанок заведу вас на одну з найвищих вершин парку – легендарну і замкову гору Бона. Застигла в рештках оборонної збруї, вона підноситься прямо над Кременцем і вкотре нагадує про те, що це край і країна сильних духом. Тут на горі, що вийшла з-під товщі древнього Сарматського моря мільйони років тому, невільно думається про вічне і набагато дорожче за всі статки світу. Про те, що в нас під ногами унікальний природний скарб, що дає прихисток, розраджує у найтемніші часи впродовж багатьох століть і дарує містичну сакральну силу. А за спиною в нас потужна оборонна і шляхетна мультикультурна історія. А між ними наше Тернопілля, прикрашене перлами глибоких печер і старих замків. Оповите легендами і дивовижним каньйоном і варте пізнання в усі пори року. Шануйте наших оборонців. Завдяки їм ми вдома. Неодмінно повторіть цей маршрут наживо. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. І, звичайно, відкриваємо Україну разом з Tour de Ukraine. Бо вона того варта!